оплачувати покупки тільки онлайн або карткою. В Україні можуть заборонити готівку. Про це на лондонській конференції Ukraine Recovery Conference зазначив заступник голови Офісу президента країни Ростислав Шурма. Автори цієї ідеї впевнені, таким чином можна подолати корупцію. Наразі в уряді дискутують з приводу цієї заборони. Є чимало заяв, що ця заборона є порушенням прав людини. Ми вийшли на вулиці Дніпра, аби дізнатися, що з цього приводу думають місцеві. Чудова ідея, тому що дрібні гроші, їх треба скрізь шукати на касі десь або у транспорті. Буде зручно, коли все буде на картці. Я, власне, зможу. Мені подобається безготінково розраховуватися. Якщо це буде все так, то це добре. А як ви вважаєте, це плюс чи мінус буде для нашої держави і взагалі наскільки це буде зручно? Ну, я вважаю плюс, бо це майбутнє, треба вміти це робити. Не зараз. Ну, повинно пройти хоча б пару років. Ну, і ми зараз не зможемо всі це зробити. Ну, частично. Дуже швидко. Частично. Да. І такий розрахунок, і готівка, що було. А як вважаєте, це буде взагалі для людей зручно? Ні. Чому? Ну, тому що готівка повинна бути. Ну, тоді треба прибрати всі ці ринки, де люди торгують. Люди скупляються. Ну, там нема безготівкового розрахунку. Та я думаю, вряд ли ми сильно перейдемо на... А Україна – це кожен, як буде дивитися по-своєму. Ну, прям повністю не зможу, але частично, думаю, так. Да. Я проти. Чому? Ну, ми не готові до цього. А наскільки це буде незручно або зручно для людей і для сфер діяльності різних? Ну, давайте так. Однозначно категорії похилого віку це буде незручно. Тобто ми просто їх відкидаємо і все. І вони будуть з цими картками ходити. І, тобто, чи тоді треба займатися з ними, чи треба їх навчати, пояснювати, щоб їм було зручно. Плюс-мінус. Деякі ж предприятия тільки на готівковому розрахунку, тому... Поки я б сказала, поки війна, це не потрібно. Якщо це зменшить корупцію, то можна і зараз. А ви як вважаєте, чи зменшиться корупцію? Ні. Корупція не зменшиться, однозначно для людей буде неудобно. Чому? Ну, немногие могут перейти еще на наличку. То есть очень много людей, которые, ну, там, старшего поколения, они только наличку приемлют сейчас. Неправильно. Чому? Ну, все равно готівка потрібна. Потрібна. У кожного є свої якісь розходи, помимо банківських карт. А чи зменшиться корупцію? Даже не знаю. Може зменшить. А може і ні. Мені кажеться, ні.